Співробітники Заводської районної адміністрації здійснили санітарний рейд вулицями міста. 11-річна Лідія Немлій плете килимки зі старих футболок та відправляє їх на схід для військовослужбовців. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. Доброго ранку. Співробітники Заводської районної адміністрації здійснили санітарний рейд вулицями міста. Члени комісії інформували людей стосовно утилізації опалого листя. Ми хочемо сповістити людей про акцію, яку проводимо щодо спалювання листя. Щоб люди знали, що листя треба спалювати. Тобто не спалювати, а вивозити на звалище, у спеціально відведений кар'єр на Мішково-Погоріловому. Ми роздамо листівки і будемо закликати до цього, щоб не було підпалів листя, щоб не дихати, щоб наші діти росли здоровими. Листя не можна спалювати, це ми знали. І ми, коли збираємо листя тут біля нашого будинку, бачите, мішок лежить. От, ми її складаємо в мішки і потім вивозимо. А таких випадків, щоб спалювали у нас тут на вулиці, ми не бачимо. 11-річна Лідія Немлій плете килимки зі старих футболок та відправляє їх на схід для військовослужбовців. Плести килимки з одягу Ліду навчила мама Юлія Немлій. Ми купили в секонд-хенді такі величезні футболки, і мама їх різала, і я плела. Мама мене навчила. Перша партія килимків, 15 штук, вже у військових на сході. Ліда зробила на своїй сторінці у Фейсбуці пост, в якому просить, якщо є старі футболки, заносити на волонтерський пост на автовокзалі. Тут треба не перепутати, тому що там є коса одна сторона, друга сторона, і потрібно через них петелька робити. І потрібно перепутатися, тому що із цього може не килимок не получиться, а гніздо. Волонтерством Лідія займається з 6 років. Навіть має позивний. Волонтерським постом мама мені назвала «Моя мишечка». Військові підхопили і всі мене назвали мишкою. Чергуючи на волонтерському посту разом із мамою, змалечку спілкується із військовослужбовцями та допомагає там, чим може. Згадує різні історії. Я пам'ятаю одну історію, коли один військовий запропонував «Давай я поємо якусь пісню, яку ми обоє знаємо. І я сказала, ну давайте гімн. Він такий, давай. Ми почали піти, а всі такі стали, руки на серце поклали і теж почали відпивати. Дівчинка каже, приклад у волонтерстві для неї мама. Почалися анексія Крима. Ми саме з Крима. Для нас це дуже болюче питання. Почали виходити ті хлопці, яких я ще по Криму знала, от, сюди на материкову Україну, не було навіть думки, чи допомагати, чи ні. Мама підтримує доньку та допомагає у всьому. Ставлюся до цього дуже добре. Хтось в сім'ях бачить в дитині спортсмена, а ця душевна дитина, вона до добра дуже тягнеться. Коли починали от, з 6 років вона малювати, то ніхто ж не думав, що це війде в 5-й рік. І ніхто не знає, коли це закінчиться, да? На жаль. То сьогодні це вже затягнулося, а далі вона сама вже каже, мама, говорить, а як я виросту, в мене будуть діти, і вони мене запитають. Ти ж була вже доросла, а що ти робила? І вона говорить, я знаю, що я змогу це з впевненістю відповісти, що я була на допомозі. У майбутньому Ліда мріє стати журналістом або режисером. Не збирається зупинятись і у волонтерській діяльності. Мріє, аби скоріше закінчилась війна. І хоче розповідати про свою діяльність. Я хочу їм розказати про моє волонтерство, щоб вони знали, що я не просто Ліда, а мишка. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучій ранковій програмі «Новий день» Тетяні Макушевій. А наступний випуск новин вже о 8:00, тож не перемикайтесь.